Газета проти засновника. Сьогодні у Глухові мав відбутися суд. Місцеве комунальне видання «Народна трибуна» позвалося проти міської ради. Просить визнати спеціальну комісію, що вивчала діяльність газети та її керівництва, нелегітимною. І наразі моя колега Маргарита Єрмак вже повернулася з Глухова. Далі дивіться її репортаж. Зараз біля редакції газети «Народна трибуна» чергує охорона. Тут припарковані три автомобілі місцевої територіальної громадської варти. Потрапити усередину можна лише у супроводі і з дозволу редакції. Ми боїмося. Вчорашні події показали, що ми не можемо бути впевнені в тому, що нам не заподіють шкоди. Вчора процес був майже зупинений, проте після того, як деякі обставини з'ясували в міській раді і нас нарешті залишили в спокої, все ж таки газета вийде, вона буде присвячена і тим подіям, які відбувалися вчора. Зараз ми вже верстаємо номер на суботу. Долю «Народної трибуни» вирішують у суді. Напередодні звільнений редактор звернулася сюди із кількома позовами, а новопризначена написала заяву про їх відкликання. Ну, ви ж подали відмову про відмову від позову. Ви хоч знаєте, про що йдеться? Ви не знаєте, про що йдеться? Це ваш підпис на заяві хоч? Ви підписували? Що ви просите? Як уже ми побачили у судовому засіданні, так звана виконуюча обов'язки жодним чином не дає собі ради в тому, куди вона потрапила, і що їй потрібно робити, і що їй потрібно говорити. Все вона говорила виключно з під диктовки представника міської ради. Я не юрист, я, во-первых, розтерялась, я не поняла вопроса. Думаю, що на 15 січня новий керівник вже розбереться з ситуацією, призначить належного представника, і я думаю, що питання буде вирішено по справедливості, скажімо так.